Друзі, всім привіт! Тема зустрічі у нас сьогодні дуже простецька, колегіальна. Хлопці за камерами вирішили, що треба терміново підняти тему. То, що довго раз уже обсасувала і обсасували, і розмова у нас сьогодні піде знову про електрички. Видірнули мене з сусіднього кабінету, спіймали Івана, доки у нього зараз є півтори години вільний, і на цю тему ми будемо зараз спілкуватися. Електрички за чи проти? І Іван у нас не просто так тут, тому що, ну, по-перше, у нього вже величезний досвід з електричками як у виборі, так і спілкуванні, так і в користуванні. І в нашій компанії у нього їх була найбільша кількість, тому саме Іван... Доброго дня. Доброго дня. Начинайте. Удивлять меня. Чому электрички це класно? Во-первых, это быстро, экономично, управляемо. Ну, я вам говорю про опыты владения Tesla 3, Model 3, Dual Motor Long Range. В данном случае сейчас у меня уже вторая рестайлинговая с батарейкой на 82 кВт. 441 лошадиная сила на полном приводе. Перед тем, как ее поменять на предыдущую, хотел купить Polestar, такой, как мы с вами снимали на летом, по-моему, в начале. Помните, на сомнительный тест? Да, там, где со старту, Polestar трошки. Покатался, выиграл, потестировал, у меня у друга такой, тесновато оно в салоне очень, не едет так, как Tesla, места очень мало, некомфортно. И решил купить все равно опять Tesla 3. Угу. Окей, чему электричка це... Калькулятор не просто тут лежит. Берите і считайте, могу я посчитать. Окей. Ви кажете, це про швидкість. Ну, да. Скільки ви часу витрачаєте на заправку автомобіля, якщо ми зараз про швидкість? Вообще не напрягаюсь. Приехал вечером на парковку, воткнул кабель, пошел домой. На платной, публичной, назовем ее так, зарядке, по одному месяцу 11, другому по 13 гривен за киловатт. Класс. Де тут слово швидкість? А мені не нужна швидкість. У нього запас хода около 500 кілометрів. Середній статистичний чоловік не проїде, йому не треба їздити такі розстояння кожен день. Живе тим більше в мегаполісі, як Київ. Київська область. Зрозуміло. Тоді тут треба, напевно, розповісти глядачу, що у мене таке відношення до електричок, тому що у мене дуже часто в житті її отак от прокидаєшся і херачиш кудись в іншу державу, і тебе завжди дедлайн по часу. І я розумію, що у мене досвід був з електричками, коли отак в Гамбургі сідаєш на електричку, тобі треба туди і назад. Дуже швидесенько з'їздить, і швидкі скоростні зарядки. Окей, клас. 365 євро з'їздить туди, назад тільки по електричкам. Тому це така, знаєте, відносна економія. Я зараз кажу з точки зору свого досвіду, коли сів в одному місці, пошарашив в іншу, повернувся назад і все це за... Ну, давайте тоді повернемося к началу. Тобто, чоловік, який покупає електричку, він взвешено підходить к этому... к этой покупке и к этому и стилю жизни своей. Если вы как проснулись час ночью и поехали на Польшу, и поехали там куда угодно. Да, это не ваш выбор. Но я на своей электричке ездил и в Одессу, и во Львов, и в Ровно, в Луцк. Можно ездить вообще не напрягаясь, заложив час-полтора времени на дорогу лишних. Но вы все равно на бензиновой машине останавливаетесь, на заправке, съесть хот-дог, сходить в уборную, просто размяться, переложить вещи там из багажника, достать что-то. Вы просто знаете, что вам там на дальняк едущую, допустим, в Одессу, час лишнего времени надо потратить на зарядку. Сеть зарядных станций по Украине развивается очень быстро, куча зарядных хабов быстрых. Я почему выбрал Tesla 3 опять? На сегодня, по моему мнению, это самый доступный и дальнобойный автомобиль, который представлен на рынке Украины. То есть, когда я покупал свою первую, я привозил сам из Канады, восстанавливал сам, она мне стала... В том году, 18 августа, как сейчас помню, я выехал, 20 года с пробегом 50 тысяч километров, она мне стала на номерах с двумя комплектами шин, со всеми зарядными, которые туда можно было только докупить и поставить, в 20,5 тысяч, при рынке 30. Цели продать ее не было, я понимал, что я ее беру надолго, потому что
ну, как говорят, любимая игрушка взрослых мужчин – это автомобиль. У меня этих игрушек было много. Мне захотелось поиграться в электричку. Я поигрался с ней год, продал другу, просто вот, ну, захотелось поменять на что-то другое. Наигрался, продал я ее за 19 тысяч, абсолютно не жалея, то есть ее можно было продать и дороже, но у меня цели продать не было. Просто на очередной встрече, говорит, а не хочешь ли? Я говорю, да давай, я хотел двигаться дальше. Беря в руки калькулятор, эти 1500 на бензиновой машине, они окупились головой. Ну, я имею в виду, сравнивая электрику и бензин. То, що я їх потеряв, я їх не потеряв, я зекономив в будь-якому випадку більше. Тоді зрозуміло, якщо мова йде в такому ракурсі, то зазвичай у нас в середньостатистичній Україні має один автомобіль в родині. І з точки зору один автомобіль в родині, електричка – це зло. Це у вас одна машина? Дві. Воно класно розповідати, коли у вас друга електричка. Ні, не електричка, а ДВСна у ребенка. Ну, тобто, ну, у вас так, в особистому користуванні зараз лише один автомобіль і ніяких ДВС у вас нема. Нема. Я пережив блекаут, який був от не так давно, абсолютно не напрягаюсь. Если прогнозируєш свій стиль жизни, свій робочий день, можна з цим жити. Но это применимо к Теслі, а не к Іонику, который проезжает 200, там, к Ліфу, который сейчас уже там все сдохшие аккумуляторы у них. Это применимо к Теслі. Вообще можно не париться на сей счет. В будь-якому випадку оці прогнозування, програмування свого часу, це в будь-якому випадку, ну, особисто я вважаю, що це є обмеження, що б хто мені не казав. Тобто вам треба десь виїхати заздалегідь, щось зробити заздалегідь, приїхати кудись. І якщо десь є якийсь форс-мажор, то це все ламає через коліна, тому що ой, а мені треба заправитися. Або ще щось. Ну, якщо живеш в сучасному ритмі житті... Ні, якщо автомобіль треба only місто, щоб не виїжджати далеко за місто, ти живеш і точно розумієш, що десь є зарядка, навіть якщо кудись їдеш і повертаєшся назад з пробігом там 200-300 кілометрів, ти розумієш, що там виїхав за город десь на якусь там дачу, херачу, світло пропало, повернувся назад, нічого страшного нема. В дачі блекаут, ці діла, і та зарядочка, що є, вечором воткнули, до ранку вона ще не зарядилася, ця Тесла. Ну, смотря де дача. Якщо у вас дача за Білою Церковою, да. Якщо у вас дача в пределах... Справа не в тому, де дача, а справа в тому, скільки є живлення на тих дачах. От зараз безліч участків мають підводну, увага, на весь участок, 3,5 кВт, 5 кВт, це на всей. На будинок, на гараж, на на всю штуку, і з цього ще попробую зарядити Теслу. Ну, ми зараз не говоримо, ну, чоловік, який купує електричку, він, якби, наверное, задумується о том, як він буде її експлуатувати. Понятно, що якщо б я жив в тому місці, де нету публічної зарядної станції, наприклад, там, ну, в Комфортауні, в Человейнике, я б в житті не купив її. В чому в Человейнике? Ну, як Комфортаун, ну, Муравейник, ну, мій папа називає Человейник. Человейник. Да, тому що там все дуже, ну, густо заселено. Тобто Богдан у нас в Человейника. Припарковаться негде, а тим більше я не уверен, що там є таке кількість зарядних станцій. Ну, от у вас в паркінгу в підземному теж стоїть рядом Тесла і заряджається себе без проблем. Тобто, коли ви її покупаєте, вам треба розуміти, де ви її будете заряджати, як заряджати, з якою скоростю. По городу повно швидких зарядних станцій. От у нас на парковці на Здолбуновській вона є. Навіть по цьому тарифу, який там по 16 гривень кіловат, на швидкій зарядній станції. От я сьогодні заехал на полчаса в епіцентр, задувся. На, я, кстати, даже сделал скриншот, зная, что вы будете спрашивать, сколько же ты потратил. Я сейчас вам скажу. Питание, на сколько потратив коштів, а сколько потратив часу. Часу и коштів. Зараз все будет. Я постоял на зарядке 28 минут, зарядился 38 кВт, потратил 565 гривен. Это на быстрый go-to-you сеть. 37 кВт мне хватит проехать 200 километров гарантированно за 565 гривен. Это быстро. Если вы имеете гараж, паркинг, где тариф не такой конский, а в 3 с лишним раза дешевле,
и ставить ее на ночь, то вы еще более экономично будете ездить. Вань, я розумію сучасні реалії цього життя. Я кажу, що електричка – це не про свободу. В будь-якому випадку електричка так чи інакше вона обмежує. У вас точно в житті були варіанти, коли ви себе… Чуть-чуть в чому-то ограничував, коли був блекаут. Ну, я їздив в Одесу, їздив во Львов. Ну... Одеса – класний приклад. Тут Одеса, літо. Проснувся в 5 ранку, блін, все, треба шарашить в Одесу, заїхав за Умані, десь до Умані. Приїжджаєш, а там, сука, черга стоїть з цих електричок. І кожен так, блядь, я нікуди не можу їхати. Була і ближче туди, там, 100 кілометрів, і найближче в Одесі. Все. Просто... І отак просто так, стоїш і чекаєш. Так, жреш ці бургери і всяку хрень. Понятно, що основна... Проблема. Да, быстрые зарядные станции. Но если эксплуатировать Теслу в пределах города или пригорода, это незаменимый автомобиль. Он не решает кучу, ну как не решает, экономит очень много денег. И я не пожалел ни одного километра, ни одного заправленного киловатта, что я ее купил. Я погоджуюсь с тем, что электричка – это... З точки зору використання пробігу витрачених коштів на кілометр, це історія класна, це історія реальна. І я вам скажу більше, я точно розумію, що в моєму житті, от як би я там рогом кудись не впирався, я розумію, що в мене все одно буде електричка. Тому що от навіть приклад з підземним паркінгом, до мене чувак стоїть, раз на тиждень прийшов, зарядився і все. Так він приїжджає, у нього за декілька років, пробіг там до 10 тисяч кілометрів. Він на ній нікуди не їздить. А я на своїй красній проїхав в год 49 тисяч. От ровно, день в день. Я так вийшло, що я її виїхав 18 августа і 19 августа. 49 тисяч кілометрів. Скільки коштів було витрачено? Я заряджався в гаражі, заряджався на публічних. Тобто ви не знаєте, скільки коштів? Давайте по 10 гривень посчитаємо за кіловат, тому що були і швидкі, були і медленні. 10 гривень кіловат, скільки... Я просто точно знаю, скільки я витратив на пальне за час користування. Ну, у вас є там спеціальна табличка. Так, да, мені цікаві історії, мені цікаві цифри. Округлім 50 тисяч кілометрів. Со середнім розходом по бортовому комп'ютеру у мене там, він вважає 18 кВт на 100 кілометрів. Умножить... Це багато, мало, я просто не орієнтуюся. Я щось думаю, що хтось хоче нахлобучить. Зараз вам посчитаю, скільки це гігават потрачено, тому що ми вже перейдемо в цьому розрахунку. 18 кВт на 100 кілометрів. 9 тисяч, правильно ж? 9 тисяч. Підкажи, будь ласка, які витрати пального, які витрати електричества у Tesla Model 3 в середньо навантаженому режимі по місту. У Tesla Model 3 в середньому витрати електроенергії в місті становлять приблизно 14-20 кВт-годин на 100 кілометрів. Це залежить від різних факторів, таких як стиль... 14-20, окей, не на любий. На стандарт рейндж, може, не на лонг рейндж. На лонг рейндж вона і мощніше, і розходує більше. Тобто, значить, я розходую більше. Тобто, може бути там і 20 кВт, і 20. Ну, по трасі, якщо валити 100, ну як валити, їхати 100, 140-150, то може доходити до 22 кВт. Середній розход за 50 тисяч у мене 18 кВт на 100 кВт. Скільки це в коштах, 18 кВт? Я ж намагаюся посчитати, я ще просто відвлікаюсь, значить, 18... Кіловат на 100 кілометрів, то есть на 9 тисяч... Ні, скільки коштує кіловат? Беремо, грубо, по 10, то есть були і публічні зарядки, і в гаражі по 4,42. 18 помножити на 10? 180. 180 гривень, це гривна 80 на кілометр. Майже 18, умножити звісно, на 500. Звісно, що ДВС це дорожче. Да, 90 тисяч гривень. Ну, а так було б 180. Ні. Що ні? Хорошо. Якщо на ДВСі. ДВС, средний расход, к примеру, аналогичной машины такого же класса. F30 берем. F30, A4, B9, там, да. Hyundai этот... Для любителей трех трохов возьмем дизелек. Дизелек, то совершенно другая история. Тесла больше городской автомобиль. Рено Меган дизельный. В эксплуатации в городе
не совсем подходит, потому что ему... Это вы нашим таксистам расскажите, что Меган не подходит. Сажевый фильтр накроется медным тазом. Да ничего не накроется, если будет нормально палево, и если будет своечасный пробег. Ручная коробка. 400 тысяч легесенько. Ручная коробка. И что, так что их на роботе нема? Те, которые надо брать на роботе, которые не ломучие, они идут с 2018 года. Там чуть-чуть другой ценник. Но мы сейчас можем сравнивать Ioniq с пробегом, который проезжает 200. Окей, окей. Берем BMW F3. BMW F30 же. А у тебя 4 B9. 18, у меня такая в эксплуатации была. 10 литров на 100 километров бензину? В среднем. Средний расход. Audi A4 B9 с 2-литровым мотором на 252 силы, на полном приводе тоже. Средний расход 10-11 литров. Берем 10. Дякую тебе, Боже, что у меня на Audi. Мій V8 хавает трошки больше. Але їде... Газу? Ні. Якщо їздить на бензині, він витрати пального в місті від 14 до 16 літрів, в залежності від того, як наступає. По трасі десяточка вкладуюся. При 100 км в час? Ні. Ну не може такого. Я не їжджу 100. Ну як за, легко, зараз заливаємо повний бак, я вам даю ключі, пізд... Білу церкву назад і подивитись, скільки воно у вас сожре паливо на бензині. Ну, я не вірю, що 4,4 стільки є. Ну, 12 – це як з куста, і це так гладя педальку. Ну, Ніколаєвич, давайте вернемося к аналогічному автомобілю. Якщо гладять педальку, вона жре 13 газу, а це далеко до десятки витрати пального бензину. Давайте вернемся. Давайте, да, да, А4, B9, 10 літрів в середньому. 10 літрів на 100 км. Множить на 60, 600. На 100 километров гривен, а не 180. То есть они, сколько мы считали? Ну, 180 у вас, ну, майже 200. 200. У вас выходит 2 гривни километр, тут выходит 6 гривен. И умножить это на 5000 километров, то есть 50 тысяч километров, это выходит 300 тысяч гривен. Кроме этого, прибавьте масляное ТО, свечи, фильтра, стартер, генератор у меня... Дивіться, средняя вартість 1 километра у меня 3,80. Угу. На моторі 4,4. Це враховуючи пробіги, враховуючи всі витрати. Ні, я до і зараз тут електричка 380, не до чого. Хорошо. У мене просто ви коли сказали, що воно жре десятку. Ну тобто, ця історія. Всі ж там пишуть. Я ж як привик. По брошурочці звучаєш книгу. У мене особисто такого автомобілю в особистому користуванні не було. Коли я їздив, в основному я їздив на дізелях. І там зовсім інакше витрати пального. Там 200 їдеш, і воно хаває там 5,5 літрів, 6 літрів. 200. Що за автомобіль? А 4B9. Вона не жре солярки багато. Это вы про какой объем? Про 2, 3? Про 2. При скорости 200? Да. Она у меня была 4B8 с 2-литровым дизелем. Я реально кажу. 8 литров у нее расход, как ни крути. На Тюксоне дизельном. Да ну нифига, звідки у вас такие расходы? Обычный среднестатистический. С Німеччини. Валишь в сторону Киева. Что Німеччина, что Польша? Ну, правда, и на их солярки. Не вилітає за такий розход. І виїжджаєш на автобан, круїзик собі включив, блим-блим, всі пропускають і нормально. 5,5 при 200 км в час? Ну окей, 6,5. Та не буде такого розходу. Буде. Не вірю. Это 300 тысяч гривен. Итого у нас 200 тысяч гривен разница. И прибавляем мы туда еще все, что я перечислил выше. Масляное ТО, фильтра, свечи, катушки, генераторы, стартеры, ремонты, КПП. І т.д. і пішло. Цін зараз під*** не захотів, тому що у мене півмільйона ремонт КПП, ремонт генератора. Стартер не чіпали, вони не змогли до нього добратися, ну не захотіли, тому що це була субота, 3 години дня. Стартер вони залишили. Потім що? Датчик паливний і бензонасос. І все це у мене за тиждень оця історія. Окей, за 2 тижні. А почему я сравнил А4 и BMW с Tesla? Я имею в виду, что класс машина автомобиля. Да, и плюс-минус, да. Так как едет, стартует Tesla, ну, ДВСная машина должна расходовать, наверное, литров 20, та же S4. Не едет ни одна ДВСная машина в этом бюджете так, как едет Tesla. Ты из пробки выныриваешь, тебе не надо думать о какой-то торбо-яме, что переключить передачу вовремя. Ты просто наступил и улетел. Запас мощности под педалькой, будь здоров. Поэтому я и выбрал для сравнения А4, потому что тоже эксплуатировал, так у них там разница в
полторы секунды в разгоне, но ее хоть как-то можно сравнивать с Т. Понятно, что хейтеры на бегу скажут, нашел, что с тем, с чем сравнивать. Но я бы сравнивал бы с різної точки зору дивимося. Якщо порівнювати з точки зору економії, так, електричка має право на існування. А особисто мій підход до автомобілів, враховуючи те, що я хрен зна куди можу поїхати і Бог зна коли, і до цього поїхати на електричці я би не ризикнув. Навіть той самий, ну, Львів окей, можна, а десь поїхати у Франківськ їхніми там лісами чи гірями через Вінницьку область. Я би ризикнув, взагалі ніяких проблем. Ви не живете в тому обмеженому часі. Возможно. Я ж кажу, електричка – це економія, да, але з економії, зворотня сторона медалі – це обмеження. Хто б що не казав. ДВС не має обмежень. От просто немає. Ні, звісно, що коли вона ламається, там, як у мене, коробка, генератор, всяка херня, але, ну, мені проще. Пригнув мотоцикл і поїхав далі. Той самий ДВС. Дідушки Пісрак. В шлемі і фуфайки. Я, до речі, їздив на закриття мотосезону, і десь мене дружина зазняла, що я в мотопробігі їхав без шолома. Блядь, скільки там гніву я побачив від людей, що насипали. Просто піпець. Мотоцикл – це своя окрема тема. Так от, закінчимо про електрички. Електричка – це про економію. Я б на перше місце поставив це про емоцію. Тобто, отак стартануть десь, да. Це машина емоцій. Емоцію вона дарить просто піпець, неймовірно. І все. Емоція і економія. Я їздив у мене. Емоція, економія. Обслуговувати автомобіль треба? Масло в редукторі раз 60 тисяч поміняв сам стоїмістю $12 фільтр. Їх там, ну, два, передній, задній. Ну, два редуктора. І 6 літрів масла в два редуктора. Це ще $100. Все. Колодки, можна сказати, не міняв. Бо там рекуперація. Да. Салонний фільтр, низьковольтний акумулятор, ну, із строя може вийти. Все, там ламатися нічого. Ща буде. Скільки проїжджає сама батарея на Теслі? 12 років гарантії. Питання яке було? Ну, ви маєте в виду ресурс чи що? Батареї в цілому? Да. Ну, 12 років гарантії. Відстань, яку проїжджає? 500 тисяч. 500 тисяч. Скільки стоїть нова батарейка? 8 тисяч доларів. Це отак от нульцево в пакетики прийшло? Ні, не нульцево. Це із машина з Америки з мінімальним пробігом. У мене у друга був Y, Tesla Y. Йому при транспортировці оббили вилами штуцер, підводящий антифриз. І весь антифриз залив, ну, наверное, антифриз залив всю батарею. Машина була 1500 км. Попала на батарейку в Білій церкві, з роботою обошлось 8 тисяч доларів. Свою старую продал на запчасти за 5, по-моему. Потому что эти аккумуляторы, они, их еще используют дальше. Мало того, что их можно использовать в дронах, их можно еще использовать в бесперебойниках через инвертор, ту в другую сторону. Откройте группу Tesla, там куплю аккумулятор в любом состоянии, куплю ячейки, куплю то и все. Я тоже к этому выбору шел очень долго. Раньше слушал, в одно ухо влетело, в другое вылетело. У меня есть очень близкий друг Олег Талько, знаю, он нас смотрит. Он сейчас живет в Англии, он меня вот взял за руку, все мне рассказал, показал, а я, блин, как жалко, что я не пришел к этому раньше. Эксплуатируя Audi S3, я думал, что быстрее управляемые машины у меня не было и не будет никогда. До момента, пока не прокатился на Тесле, его, ну, Олега. Потім я зрозумів, що вибір мій очевиден. Знаєте, у мене таке враження, що ми зараз не просто спілкуємось про мови, таке враження, що він мене умовляє, щоб я купив собі електричку. Підходя к покупці БУ електромобіля, що хотіла б там сказати, там дуже важливо купити його, ну, саме з мінімальним ударом, правильним ударом, і з пробегом АБ поменьше. Потому что американцы, они же такие шалопаи, они приехали на супершаржер, воткнули и пошли. Чем раньше, чем с меньшим пробегом ты возьмешь ее в руки и будешь ее заправлять правильно, разумно, не на суперчарджерах с высоким током, тем больше проживет аккумулятор. У меня за 50 тысяч километров пробег на нем... Одесса, заправляемся не на суперчарджерах. Ну, его периодически заправлять надо, но не каждый день до упора. Чему не? Ну, вы не проедете, среднестатистический человек, который, ну, там живет в Киеве,
ездит на работу с работы, ему заряда этого хватит на неделю. Если так, как ездим мы, как эксперты, да, там по 200 километров, 300 в день, да, бывает, но я ее все равно заряжаю каждый день. У меня географически так сложилось, что выходя из парадного, через дорогу заправка ОКО, и на ней стоит платный этот супер, то есть не супер, а платная публичная станция за... Ну, там же безлич вариантов, есть супер, есть не супер. Да, и еще в околотке квартала еще есть штук 5, и есть одна быстрая. Я не испытываю никаких неудобств с зарядкой и не испытывал. Дай бог, чтобы не появилось еще больше электричек. А появится, то сниму гараж рядом с тарифом еще дешевле. То есть тут, снимая гараж за 3000 гривен и заправляя по тарифу 5 гривен, это еще экономичнее. То есть если у вас там дом частный или вы живете где-то, есть свой гараж, то это еще дешевле. А есть еще ночные тарифы. И ночной тариф. У меня, кстати, тоже один из друзей продал все свои Volvo, которые были бензиновые. И купил XC40 электричку, Tesla S и Polestar. Ну, всем говорит, блин, какой я, Вася, что не сделал этого раньше. Угу. Угу. Электричка. У него частный дом. Ездит он, ну, не так много, как я, но тем не менее, вообще бесплатно, можно сказать. Вот я думаю, захейтить, завалить сейчас Ваню или же просто расстаться на такій же ноті. Бо я розумію, що мої, чому я не на електричці, я чудово розумію. Я розумію дуже багатьох людей, з ким ми спілкувалися, чому вони ще досі не на електричці, акцентую увагу на основному автомобілі. Ми, до речі, беремо зворотній зв'язок, якщо ви не знали, вон Олена з відділу контролю якості. І у деяких, чи б купили ви ще собі електричку, або кращу модель, народ щось не дуже хоче купувати собі ще одну електричку, або міняти собі електричку на іншу, або взагалі розглядати електричку на майбутнє. Ну, все к этому йде. Не всі люди, тобто більшість не погоджуються. Є люди, що для себе вирішили все, електричка – це життя, без електрички далі нічого не буде. Погоджуюсь, є такі люди, але їх небагато. Ну, принаймні, поки що. Насправді, я так розумію, що питання в тому, що от, там, Івана, там, його товариш, показав все, розказав, посадив, ну, типу, тобто, провів якусь роботу, допоміг цьому. Оце також треба мати сміливість. Піти там, в неізведане, стовно говоря, і купити те, що тобі ще непонятно, не підпасно, ну, ти не знаєш, як з цим працювати. Всегда щось нове, типу, воно пострашніше буде. Якщо типу, просто в кожного, або в більшості, не знаю, буде там людина, яка вже з цим сталкувалась, розбирається в цьому, то... Я задолбував Олега вопросами, він мені записував голосові, де ж тебе по 5 разів вже все розказував, але, тим не мені, він мене видержав, я йому дуже благодарен. Олег, тебе ще раз привіт, і ні минути не пожалів. Да, цифр насправді безліч. Якщо з точки зору економії, з точки зору цифр, враховуючи, що якщо взяти дружпака, наприклад, як у мене в півмільйона, то я точно розумію, щоб довести його до ідеалу, в 8 тисяч доларів не вкладеться. Якщо історію брати з Тесла і перепаковка батареї на умовно нову, що там по ходовій? Мотори? То там запчасті по ходовій, як в обычній, ну, в обычній машині. Рычаг 100 доларів, 120, 90, подшипник ступиці в зборі, сотка. Все адекватно стоит, нету там никакой фантастики. Бампер 100 баксов, фара 250, капот 300, знаю, крыло. Я фантастика. Ну. Компрессор бензина? Нет, плейт с его мотором. Ну, плейт, да. Кстати, электромотор, как вы думаете, сколько стоит на Tesla 3? Я знаю, сколько электромотор на плейт стоит. А он просто ценится, потому что там так называемый артикул, крайние цифры 980, это такой, как... На тройке 3 перформанс, и за ними все гоняются. Этот же двигатель, электромотор, стали ставить на плейды. А на тройку стандарт и лонг-рендж мотор стоит аж 500 долларов. Да, мій мотор біля 3, вживаний. І треба ще пошукати буде. І треба ще... Ні, є, пошу, безліч їх є, а ось так, щоб він класний... Щоб його замінити, його треба весь ще спаковати. Прокладки, сальнички, проводка і прочее. Невдалий приклад, сальнички там аж 2 штуки. Ну вам мотор продадуть голий, без колекторів.
Гаразд, без колекторов. Колектора у мене є. Без компресора, ну, понятно, що вони у вас просто є. Зняв, поставив, перепакував. Це про іншу філософію, це про інше. Я ж кажу, що моя точка зору, хто б що не казав, електричка – це обмеження зараз. От, якби вона зараз вже була так, щоб вдуть її хоча б на 1000 кілометрів, дуже багато перейшло б на темну сторону, на білу, або навпаки, з білої на темну. Всі б кричали, електричка, гей, окей, хрен з ним. Можна зачекати там 1.5-2 години, щоб вдутися на 1000 кілометрів. Але то, що там вистачає майже на 500 кілометрів, то все ху**. Не ведіться, люди, не вистачає. По трасі, якщо їхати 130-140, да, розход більше. На предыдущий у мене було, ну, откровенно, десь 373-380 кілометрів. Це якщо їхати, як на гражданській машині, не економію. В большей степени, да, ее конек – это город. Город, пригород, на каждый день. На дальники, согласен, если вы там валите дальнобоем, это не ваш выбор. Но я, ну, не езжу в год больше, наверное, чем 10 раз куда-то на дальняк. А в связи с теми обстоятельствами, которые у нас, и то меньше. Поэтому... А что у нас обстоятельства? Что, не выпускают за кордон, чи что? Да и вообще. А что вообще? Война в стране, ТЦК, блокпосты. А, ну, зрозуміло. Тобто є у нас кодла підарасів, буде називатися і прошарок своїми словами. То, що хапають людей, пакують там бусифікація і прочі речі. Да. І, до речі, дуже сильно це пов'язано з тим, що зараз люди не донатять на військових. Чому? Тому що от зараз ти задонатив, от тільки задонатив, вийшов за угол, те запакували і збили. До речі, Євген, оцей Євген, той, що зараз їздить на Audi TT, у нього його робітника, позавчора він відправив його на метро, чувак зник з радарів. Знайшли в якусь лікарні збитого і каже, єдине, що я пам'ятаю, вийшов з метро, підійшов до мене мусор, будьте так люб'язні, покажіть свій паспорт, показав, далі нічого не пам'ятаю. Охренеть. Тобто рейд ТЦК далі такі. Ось цей високий чорненький паренек? Так. Оце у нас що тут провода прокладував. От зараз він лежить в реанімації після спілкування з ТЦК. Тому то, що тут є величезна купа підарасів, отут я точно погоджуюсь. І, ну, я можу називати запросто речі своїми іменами. І мова зараз іде про те, що вони, сука, обмежують... Це хто закінчився? СБУ написали, виключить камеру. У нас щойно відвалилась одна камера, напевно, перегрілась, так? І ось ми розуміємо, що в будь-якому випадку є у нас такі люди, що обмежують права і гідність інших людей, не маючи на це законної підстави аж ніякої. Тому я політична людина, і ти зараз в історію спілкування про те, що там десь когось постійно пакують. Ми зараз не про це, але я думаю, що Ваня мав саме це на увазі. Ну так. Да. Поэтому, ну, на сегодня и на ближайшее будущее мой выбор все-таки электричка. Мне, ну, очень она нравится, как она управляется, как она разгоняется, сколько она обходится. Ну и загибать пальцы можно. А зима? Поживем. Это уже с тепловым насосом. Предыдущая была без, и тем не менее я... Ну, опять-таки, электричка – це про, ну, мається на увазі Model 3, Model S – це вся історія про асфальт. Як тільки з'їхав з асфальта, ну, умирає на цій електричці. Клірінс не той. Ну, предназначення абсолютно другое. Тому, якщо у мене буде вибір як основний автомобіль, то максимум гібрид. І то, дивлячись які, бо там же ж є сюрпризи з гібридами, коли сідає основний акумулятор, ДВС ти хір запустиш, доки не зарядиш акумулятор. Отак став в чистому полі, музика, ну, музика це не про те, але їхав довго, а потім десь зупинився, здох акумулятор, все, курі бамбук. Як часто бувають там в аеропортах, в портах, коли привилають в Клайпіду, в Гданськ, розвантажують автомобіль, запускають на
Тр-тук-тук-тук. Спочатку заряди акумулятор, а потім ти кудись можеш на неї рухатися, совуватися. І це ще один мінус. Прості господі електричок. Хоча точно ми розуміємо, знаєте, як колись сказав Джеремі Кларксон, це чувак, що в Топ-гірі. Був в Топ-гірі. Ну, коротше, все розуміють про що. Кучерявий хрень такий високий. Так от, він коли порівнював BMW i8, він дуже класно, ну, можливо, для нього написали, можливо, це його особисті слова. Він порівняв цей автомобіль, як була колись печатна машинка, звичайно, а потім появився комп'ютер, де можна було набирати текст. І, звісно, що я точно розумію, що за електричками майбутнє. Але з тими обмеженнями, що зараз є в електричках, не погоджуюсь не тільки я, а більша частина людей на планеті. Тому що ось нам казали, що Європа там з 26-го року, хто з 26-го, там, хто з якогось там 28-го, хто вже з 24-го, ще вангували в 18-му році, що повністю відмовляться від ДВС і що? Адсосалі. Що Мерседес, що БМВ, велика німецька тройка, вона зараз повертається в історію того, що сука, знову ми розробляємо електрички. Чому? Да тому, що не купуються електрички в тому об'ємі, як просто всі дуже хотіли. Електрички в Норвегії, тому що держава дуже сильно дотує. От дуже сильно. Тоді так, тут є масовість. Але якщо йти в історію того, що електрички будуть купувати масово, ми до цього не готові. Ну, якщо роздивитися на автомобіль з точки зору сів-поїхав, це не про електричку. Тому в будь-якому випадку електричка – це обмеження. Це моя точка зору. Вибачте, що 12 разів повторив одне і те саме. Хейтери, можете писати, що я ніхера не розумію. А, блядь, ми ще не роздивлялися Mercedes B-класа. От така тема. Якщо ви хочете собі електричку, возненавидіть її, сука, навсігда. Купіть собі Mercedes B-класу. Електричка, і ви будете розуміти, що ви сама щаслива людина на планеті, то, що у вас є електричка. Ось, про економію, от саме Mercedes B-класа. Я ж не помиляюся? Ні. Отож. А там, до речі, теж Tesla мотори стоять. Ну, вона не стільки проїжджає. І не стільки проїжджає, і геморої недороблених. Тобто, якщо ми спілкуємося саме про Tesla, Тесла или еще Hyundai Kona, Kia Niro тоже поконкурировать может. Они тоже проезжают 450-500 километров. Вот мне интересно потестить Kia Niro. Можна закінчувати, друзі, напишіть свої враження про електрички, що ви думаєте з цього приводу, чи ви за електричку, чи, можливо, ви, так як я, поки що не вважаєте, що електричка повністю зможе замінити в майбутньому, як один автомобіль в родині, повністю ваше пересування так, щоб воно було не обмеженим. Напишіть свою думку з цього приводу. Ну, а з вами був Микола Тарануха, Іван Охотніков, частина компанії «Один Авто», що сидить отам от за камерами. Всім удачі на дорогах, всім пока-пока. До речі, ми сьогодні справились дуже швидко.